висвітлити вам ті події, які відбулися в нас в світі спорту, в світі олімпійського спорту. Це дуже приємні новини для нашої Кіровоградщини. Ми до цього дуже довго йшли і нарешті можемо заявити, що сьогодні у нас є два кандидата на участь в Олімпійських іграх в Парижі, які відбудуться зовсім скоро. Сьогодні до нас на брифінг завітали голова Національного олімпійського комітету в Кіровоградській області Вадим Бибко, також безпосередньо учасники самих Олімпійських ігор Геннадій Здітовецький зі своїм вихованцем Олегом Дорощуком, легка атлетика, стрибки у висоту, та Микола Побережець, тренер Ярослава Ткача, скелелазання, які також вирушають на Олімпійські ігри. Кіровоградщина з 2016 року не приймала участь в Олімпійських іграх. У нас був останній учасник Олімпійських ігор Дмитро Яковенко, теж вихованець Здітовецького Геннадія Борисовича. І ось нарешті ми маємо двох кандидатів, не кандидатів, двох учасників, які поїдуть на Олімпійські ігри, будуть прославляти нашу Кіровоградщину, Україну в цілому. Сподіваємось, і будемо мати надію і тримати за хлопців, за тренерів кулаки, щоб вони повернулися з гарним результатом. Але хочу зазначити, що сама участь уже в Олімпійських іграх – це для нас визначна подія, тому що спортсмени і тренери йшли до цього все своє життя. Ми, як управління молоді та спорту, працюємо над цим вже майже 4 роки, ми визначили пріоритети на цю Олімпіаду, ми до цього йшли, це наші спільні дії, це наші спільні надбання. І маємо результат, впевнений, що будемо продовжувати в тому дусі. І хочу надати слово Вадиму Бибку, який зараз нам розповість про основну подію цього чотириліття. По 11 серпня в місті Париж, столиці Французької Республіки, будуть тривати 19 днів. Будуть іти вони не тільки в Парижі, як всі говорять, будуть ще 16 міст європейської частини Франції задіяні у таких масштабних іграх, у проведенні. Буде багато арен. Взагалі ці ігри плануються, що вони стануть багато в чому унікальними. Багато що буде вперше на цих іграх. Зокрема, вперше буде проведена церемонія відкриття самих ігор. Це теж таке видовище, яке буде не на стадіоні, а планується його провести на річці Сена. По річці буде вибрано маршрут 6 кілометрів і 10,5 тисяч спортсменів з усіх країн. В кожній країні буде окремий човен, де спортсмени на цьому човні будуть пливти по Сені. На кожному човні буде встановлена камера онлайн, яка можна буде їх зблизька побачити, а по берегам стояти трибуни для глядачів. І близько 300 тисяч людей зможуть прийти і подивитися це видовище. Тому все, в принципі, як ми все і планували, так і буде. Зараз Ярославом Ткачем, звичайно, знайомі. І думаю, будемо пересікатись в Олімпійському селищі, тому що, я так розумію, у нас вийде плюс-мінус один і той же день. Ви якось писали в себе там в Фейсбуку, в соцмережах, що після чергової медалі, що, я так зрозумів, натяк такий, що буде далі краще. Краще – це на Олімпіаді вже буде? Я сподіваюся, що на Олімпіаді. Ну, звичайно, буде краще. Робота ж виконується, не можна безслідно пропадати кудись. Як ви оцінюєте свій стан здоров'я зараз? Та стан здоров'я нормальний, нічого не турбує. Ну, наприклад, якщо зрівняти з минулим сезоном літнім, маю на увазі, що коли то ахілле сухожилля боліло, то ще щось, що ми, наприклад, на чемпіонаті світу в Будапешті не змогли нормально виконати стрибки у фіналі, тому що перед цим не було взагалі стрибкових тренувань через дискомфорт. Тому в цьому сезоні підготовка йде нормально, нічого серйозного не турбує по фізичному стану. Тому сподіваємося на гарний виступ. У вас там катались є в конкурентах, так? Ну, так, на олімпійські чоловіки. Ну, я на спеку натякав. Йому легше буде чи ні? Так, ну, я не знаю. Ну, можливо, легше, ну. Чи це? Не знаю, не можу сказати, що це прямо от вирішить, що це буде прям основним. Можливо, легше, я не думаю, що там буде у Франції плюс 45, що ми всі будемо вмирати, йому буде класно. Тому